Один-два автомобілі та ще кілька пішоходів. Ось таку картину ми побачили на українсько-угорському пункті пропуску Косино. Черг немає зовсім. Проте навіть у таких умовах перетнути кордон швидко та безперешкодно вдається не усім. Якось, до прикладу, у пана Віталія всі необхідні документи для перетину були, а угорські прикордонники не впустили. Вимагають додаткових, адже наразі посилений контроль. Не всі відповідні документи перебували зі мною. Зараз роздрукую документи і повернуся обратно. Документ, який присланий з роботи. Їжджу за кордон з метою працювати, перетинаю кордон раз за три на рік. Подібна ситуація і у заробітчанина Едуарда. Чоловік каже, навіть у складний карантинний період роботу в Угорщині знайти вдалося. Проте дістатися до неї виявилося в рази важче. По якій причині? Хоч які придумали? Нема бумаг. Нема бумаг таких. Прийшли ми на роботу, а вернули нас назад. Така сама ситуація і на КПП «Лужанка». Тут перетинають кордон здебільшого місцеві жителі і то пішки, які навідуються у гості до родичів у сусідніх селах на угорській стороні. Бачите, пусто, не то, що було літом, що там стояли очереді до села. А скажіть, як часто перетинаєте кордон, як часто їздите туди? Раз в місяць. Не так часто. А з якою метою можна дізнатися? Працюєте там? Ні, там у мене родственник живе в першому селі, я тільки туди і обратно. Там бабушка старенька. Працівники прикордонної служби кажуть, порівнюючи з аналогічним періодом минулого року, пасажиропотік знизився майже на 80%. Можемо говорити, що за рік пандемії пасажиропотік знизився майже на 70%. Звичайно, що чинників є багато. Це і введення обмежень країнами Європи. Це і, знову ж таки, основна категорія громадян, які перетинали кордон, це громадяни, які працюють в країнах Європи, як і в нас, так і у Європі багато місць, де працювали наші співвітчизники, вони закриваються, і громадяни України змушені повертатися додому і на даний час перебувають на території України. Перетин на КПП «Косино» дозволений тільки у 30-кілометрову зону. Після прибуття на територію України наші громадяни повинні відправитися на 14-денну самоізоляцію або ж пред'явити негативний ПЛР-тест, оскільки Угорщина віднесена у список червоної зони. Оскільки Угорщина знаходиться в червоній зоні, хто в'їжджає на територію України, вони йдуть або на самоізоляцію, або мають наявні тести не пізніше зроблені, як 48 годин для перетину кордону. Стосується іноземців, які заїжджають на територію України, вони зобов'язані мати на весь срок свого перебування на території України страховий поліс. Як розповідають у Мукачівському прикордонному загоні, КПП «Косино» та «Вилок» здійснюють пропуск громадян тільки у 30-кілометрову зону. Через КПП «Лужанка» громадяни мають змогу як потрапити на територію Угорщини, так і проїхати транзитом в інші країни. КПП «Дзвінкове» наразі не працює. Що стосується інших контрольно-пропускних пунктів, то вони працюють у звичному режимі із дотриманням всіх протиепідемічних норм. На спільній ділянці кордону між Україною та Румунією функціонує два пункти пропуску. Це пункт пропуску для автомобільного сполучення Сотона та пункт пропуску для автомобільного сполучення Дякове. На спільній ділянці кордону з Угорщиною функціонує три пункти пропуску, таких як пункт пропуска Косино, пункт пропуска Лужанка та пункт пропуска Волок. Станом на зараз і на протязі останніх двох місяців накопичення перед пунктом пропуска немає, як на в'їзд, так і на виїзд. Щодо умов перетинання державного кордону громадянам України та іноземцями, в принципі, нічого у нас не помінялося. Міністерством охорони здоров'я продовжується процедура розподілу країн на червону-зелену зону. Що стосується суміжних країн, у нас Румунія зараз знаходиться в зеленій зоні, Республіка Угорщина знаходиться в червоній зоні. Заступник начальника відділу прикордонного контролю розповів і про умови перетину державного кордону. Громадяни України, які в'їжджають на в'їзд в Україну з країн зеленої зони, в'їжджають в Україну без будь-яких обмежень. Якщо громадяни України прямують з країн червоної зони, в тому числі країн середньої Європи, більшість випадків це Чехія, ці громадяни в обов'язковому порядку підпадають під 14-денну самоізоляцію або обсервацію та встановлення електронного додатку «Дія». Щодо іноземців, якщо процедура така сама, якщо вони прямують з країни з зеленої зони,
От, в'їжджають в Україну без будь-яких обмежень. Якщо іноземці прямують з країн червоної зони, в обов'язковому порядку вони підпадають під самоізоляцію або обсервацію, 14-денний термін. От. А якщо з зеленої зони, то в обов'язковому порядку потрібно мати страховий сертифікат, медичний страховий поліс компанії, яка має на території України або покриває витрати, які пов'язані з лікуванням саме коронавірусної інфекції.